Це корабельна верфь у Гданську, де у 1980 році розпочався кінець ери комунізму у Центральній Східній Європі. Саме тут виникла «Солідарність» – незалежна профспілка робочих, які повстали проти безроздільного панування державно-партійної номенклатури. До лав «Солідарності» вступив кожен третій дорослий поляк. І їм вдалося, навіть попри введений переляканим тодішнім партійним керівництвом воєнний стан. Тепер тут музей революції, десятки інтерактивних дисплеїв, навушники з перекладом, особисті речі страйкарів, робітничі каски, істоси світової преси, де на першій сторінці електрик, який згодом став президентом – Лех Валенса. Поляки хотіли демократії, свободи слова і соціальних прав. Чи легко вони їм дались? Професор Дорота Ліс-Старанович плаче. Так сильно, що їй бракує подиху говорити, коли згадує той важкий шлях. У Польщі думали 25 років тому, коли йшли на вибори, що нічого не зміниться. Ми не позбудемось цієї радянськості. А ми, молоде покоління, йшли на вибори з надією, що Польща буде демократичною. Їм вдалося завдяки непохитній позиції громадян і диву. Отож, в Польщі стався цуд. У 90-му році в Польщі сталося диво, коли центральна влада добровільно відмовилася від частини своїх функцій і бюджету і віддала їх територіям. Тепер гміни, по-нашому громади, можуть самостійно вирішувати питання свого розвитку. Надлісництво Кудипи в армії Мазурів, куди входить 13 лісництв. Всього у воєводстві їх 36, охоплюють державні і приватні ділянки лісу. Любава – містечко типу нашого СМТ, населення – 10 тисяч. Ось сільський парк. На нього перетворились інвестиції до Воєводського фонду охорони навколишнього середовища. Ось дитячий майданчик, ось площа містечка, а це – власна пожежна частина. Добровільна пожежна бригада, 5 машин з кисневими балонами і пожежною драбиною. Насправді, колеги, для нас з вами це зараз як забавка, такий відповідний атракціон. Але свого часу, коли років 11 тому нас на городі Сіверському зайнялась будівля державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського, то такої вишки бракувало саме нашим пожежникам. Поляки змушені їздити рівними дорогами, енергію видобувати із вітру і сонця. Вітряки тут всюди, як і сонячні батареї, іноді прямо попід дорогою. Велосипедні доріжки з пішохідними переходами через них навіть у селах. Велопарковки з паркоматами, ліфти у підземний перехід для людей з особливими потребами, автоматизовані пандуси. А це відомий курорт Сопот у Поморському воєводстві. Красивий і чистий, бо тут не смітять. А чому не смітять? Бо зверніть увагу на кількість сміттєвих урн на пляжі. Сміття з них везуть на подібний цьому сміттєпереробні заводи і виготовляють з нього, наприклад, ось такі блокноти. Переробляють навіть сміття розміром від 0 до 80 мм. Частину відходів передають на цементний завод, де їх використовують як пальне. Цей завод у Рудно, який щороку утилізує 60 тисяч тонн сміття, будували 220 тисяч людей. Не в прямому сенсі, звичайно. Саме стільки їх живе на території 19 гмін, які об'єднались для його будівництва. Вкладали гроші громади, дотації з фондів Євросоюзу. Так само об'єднались люди двох міст без централізованої каналізації і створили очисні споруди, на яких відходи сушать на сонці у спеціальній сушарні, пресують і вони стають добривом. А це польська ферма, колишній радгосп. Тепер тут працює ось такий, схожий на луноход, зразок техніки вартістю 1,5 мільйона злотих. Зарплатня у робітника – 3 тисячі злотих, 18 тисяч гривень. Тоді як середня краєва у перекладі на гривні – десь 10 тисяч. Ціни на продукти харчування приблизно такі ж, як і в Україні, а на одяг – нижчі. Зараз цьому господарству вже вдалося викупити у держави 500 гектарів із 1,5 тисяч орендованих. Може, викупили би більше, але у Євросоюзі діють певні обмеження. Наприклад, ліміт на вирощування цукрового буряку. Щоправда, його відмінять у наступному році. Ліміт на виробництво молока, за перевищення якого штрафували, уже скасували. Вони знають, що завтра до них ніхто не прийде з непотрібними перевірками. Вони знають, що завтра ніхто не замахнеться на їхній бізнес. Вони сплять спокійно, але працюють важко. Я бачив не одного мільйонера-поляка у гумових чоботях, і мені не хотілося сідати до його джипа, бо він був настільки забруднений глиною, що... Але він, виявляється, зранку вивозить людей на поле, де в нього є саджанці, і щоб зекономити таким чином. Отож, чи важко Польщі було прийти до всього цього? Так. Європейський Союз, а я знаю, бо впродовж 15 років мандрую
країнами Європейського Союзу з такою журналістською метою, має дуже багато різних сторін. І деякі з них, проти деяких з них були проти навіть і поляки, коли Польща вступала до Європейського Союзу. Особливо ті, хто працює на селі, на землі. Вони сьогодні забули про це, вони навіть соромляться згадувати, як вони протестували. Повернутися до старого устрою вже неможливо. Польща вже змінила понад 150 законів. І не хочеться, каже Віктор Мареклейк. Такі думки з'являються в головах столичних чиновників. Але коли уряд чи правляча партія хочуть повернути собі трохи повноважень, це не має успіху. Бо ми маємо потужні корпорації громад, які одразу ж волають, що це спроба відібрати повноваження. І уряду доведеться ще більше повноважень віддавати. Буває, місцевому самоврядуванню навіть доводиться подавати на уряд до суду. І здогадайтесь, хто виграє у більшості випадків. Чи має Україна шанси також змінитись? Має. У Європі політики напівжартома кажуть, що зараз у України останній шанс, але після кожного останнього шансу є ще один. А серйозно чекати на нього не радять. А радять міняти не тільки устрій, а й свідомість громадян, бо демократія насамперед у головах. Демократія – справа взагалі клопітна, вона вимагає дискусій і співпраці влади і громадян. Але в дискусіях народжується істина, а у співпраці – результат. На заваді змін може стати жадібність. Центральній владі треба поділитись не тільки обов'язками, а й грошима. Найважче буде знов не помилитись, обираючи владу, каже Віктор Мареклейк. Тому обирати варто, керуючись не фаховістю кандидата, а порядністю. Бо фахівця собі у помічники він може запросити, а от совість – ні. І головне, щоб у народних вибранців вистачило політичної волі змінювати країну. А професор Ліс Старанович просто бажає Україні успіху. Якщо диво трапилось у Польщі, то чому не може трапитись в Україні? Я бажаю вам, а перед вами довга дорога. Удачі!